Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Блінкен є чиновником США найвищого рівня, який відвідав Китай з моменту вступу Джо Байдена на посаду президента і першим держсекретарем, який здійснив поїздку за останні 5 років. Держсекретар США Ентоні Блінкен зустрівся з президентом Китаю Сі Цзіньпіном наприкінці дводенного візиту до Пекіна. Як зазначає Associated Press, зустріч в будинку народних зборів була очікуваною і вважалася ключовою в успішності поїздки Блінкена. В нашому випадку нехтування з боку китайського лідера стало б серйозною невдачею зусиль з ослаблення напруженості між країнами. Зустріч з Сі Цзіньпіном відбулася після того, як Блінкен провів переговори з іншими високопоставленими чиновниками. За словами американського чиновника, Блінкен зустрічався сьогодні з високопоставленим дипломатом Китаю Ван І. Їх діалог тривав близько 3 годин. У підсумковому комюніке Міністерства закордонних справ Китаю сказано, що США несуть відповідальність за те, щоб зупинити наростаючий спад китайсько-американських відносин і повернути їх в нормальне русло. Там також зазначено, що на зустрічі з Блінкеном Ван І вимагав, щоб США припинили роздувати теорію китайської загрози і зняли незаконні односторонні санкції проти Китаю. У свою чергу в Держдепартаменті заявили, що Блінкен підкреслив важливість відповідального управління конкуренцією між США і КНР через відкриті канали зв'язку, щоб конкуренція не переросла в конфлікт. В той же час китайський лідер Сі Цзіньпін наголосив, що не піде на конфронтації та поділ світу на протиборчі табори на тлі війни в Україні. Про це він заявив на конференції з питань культурної спадщини та розвитку в Китайській історичній академії. За словами Сі, є 5 визначних рис китайської цивілізації – спадковість, самобутність, єдність, інклюзивність та миролюбність. Мовляв, прагнення до миру закладено в генах китайського народу і втілює дух китайської нації. Виняткова миролюбність китайської цивілізації визначає те, що Китай продовжуватиме здійснювати обміни та взаємне пізнання з різними цивілізаціями, а не культурну гегемонію, що Китай не нав'язуватиме власні цінності та політичну систему іншим, а підтримуватиме співпрацю, сказав Сі. Він також переконує, що його країна також не буде йти на конфронтації та поділ світу на протиборчі табори. Щоб побудувати сучасну китайську цивілізацію, Китай має залишатися впевненим у своїй культурі та продовжувати йти власним шляхом, бути відданим відкритості та інклюзивності і адаптувати іноземні культури до місцевого китайського контексту, зазначив Сі. Нагадаємо, декілька тижнів тому на самого Сі було скоєно напад. Його кортеж розстріляли невідомі просто по дорозі до Пекіна. Обійшлось без жертв, невідомих затримали, що з ними зроблять, можна тільки здогадуватись. Але вся інформація трималась під повним грифом секретно. Очевидно, що в Китаї наростає щось серйозне, і їм зараз не потрібен конфлікт із США. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!